У всьому був першим. Знайомі поділилися спогадами про Віталія Дереха. Мультипредметний тест і знижені бали. Вищі змінили правила вступу. Перше тату в 64 роки. Тернополянка підтримала сина на передовій. У всьому був перший і хотів будувати нову Україну. Так 34-річного загиблого Віталія Дереха згадують у Тернопільському Галицькому коледжі. Тут він навчався на журналіста, пригадує директорка навчального закладу Марія Баб'юк. Як тільки ми відкрили спеціальність, тоді вона називалася «Видавнича справа та редагування», от він якраз був в числі перших студентів. Це вихід із Пласту. Він керував одним із куренів, як вони називають. Його там дуже любили, поважали, його дуже цінували. Він був надзвичайно така молода людина, яка ніколи не сиділа на місці. Його просто зупинити давно неможливо. Він жив Україною, він жив створенням нової України. Він мав такі, знаєте, надзвичайно сучасні, надзвичайно проукраїнські, і я навіть назвала проєвропейські погляди. Після того, як завершив навчання, Віталій почав працювати у газеті «20 хвилин». Його колега Андрій Вацик пригадує, він старанно виконував роботу і був уважний до деталей. Тоді це був просто журналіст-виручалочка, тому що «20 хвилин» – це була щоденна газета, і часом може вже десь досить пізно щось трапитися, якась надзвичайна подія, і треба на вже людину. А ця година може бути 7-8, а в 9 годині вже здається газета. Дзвониш до Віталіка, Віталік виручає, там воно сталося чи якась пожежа, чи сталося ДТП. І Віталік був безвідмовний, попри те, що вже вечір, що це вже не робочий час. Надзвичайно яскрава колоритна особистість, яка, як на мене, себе повністю ще не реалізувала. Це був талант ще. У 2013 році Віталій їздив від редакції в експедицію в Південну Африку та Мадагаскар. А згодом, коли повернувся, в Україні почалась революція гідності. Віталій, не вагаючись, поїхав на Майдан. Там допомагав рятувати людей під час розстрілів на Інститутській. А у 2014-му пішов добровольцем на фронт, розповідає його друг Андрій Шкула. Два роки воював в Айдарі. І про то навіть не знали ні його родичі якісь далекі, ні частина колег. Тобто він завжди шукав якісь способи всіх заспокоїти, в мене все окей, я десь на якомусь завданні, в якомусь відрядженні. Знаю, що Віталік пройшов дуже багато всякого різного, він мав поранення, мав нагороди, він хоронив друзів. Всі ми десь сподівалися, що він не ломанеться більше на схід, бо насправді він своє відвоював, всі ми так думали. Але коли почалася повномасштабна війна, він зумів. Попри те, що його не мобілізовували, не викликали, він зумів поїхати туди і почати воювати. Андрій Шкула каже, товаришували з Віталієм більше 20 років. Він був хрещеним його сина і вони часто спілкувались. Востаннє говорили по телефону приблизно за тиждень до загибелі. Андрій пригадує, Віталій, як і завжди, казав, що все гаразд. Віталік завжди був в позитиві. Тобто він не впадав в відчай, не говорив, що все пропало, що нас десь там бомблять. Тобто він намагався десь своїх близьких, друзів від тієї інформації вберегти. Я думаю, він вірив в перемогу і він знає, що ми переможемо. Анастасія Чечко, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вступ до вишів цього року відрізнятиметься тим, що абітурієнти мають скласти національний мультипредметний тест замість ЗНО. У Тернопільській області на тест зареєструвалися понад 9 тисяч випускників, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, це також жителі областей, де тривають бойові дії. Тестування відбуватиметься з 18 липня. Тестування проходитиме 10 днів у дві зміни. Усіх учасників ми зможемо забезпечити, які будуть брати участь в тестуванні не з території Тернопільської області, а саме де йдуть бойові дії, як проживанням, так і одноразовим харчуванням, для того, щоб діти були нагодовані і батьки за них не переживали. В області для тестування визначили 21 заклад освіти, каже Ольга Хома. Сьогодні створили комісії, які перевірятимуть ці будівлі. Секретар приймальної комісії Західноукраїнського університету Антон Шевчук розповів, за якими правилами цього року прийматимуть студентів. Потрібно дати всього-навсього одну правильну відповідь, щоб набрати 100 балів і мати можливість вступати до вищих навчальних закладів. Особливістю цієї вступної кампанії є те, що у нас вводиться таке поняття, як мотиваційний лист. Тобто мотиваційний лист потрібен загружатися для будь-якого вступника на будь-який рівень освіти, чи це коледж, чи це бакалаврат, чи це магістратура. Заступник секретаря приймальної комісії медичного університету Ігор Драч каже, цього року скасували фахові іспити для випускників коледжів та академій, а також знизили мінімальний бал. Зміна, яка стосується саме медичних спеціальностей, це скасування порогового балу в 150. Справа в тому, що з другого і третього предмету вступники, які бажали навчатися
на стоматології або медицині, повинні були мати мінімум 150 балів з другого і третього предмету. Тепер мінімальний бал 100 з усіх трьох конкурсних предметів. Додаткові пільги на навчання цього року матимуть військовослужбовці, каже Ігор Драч. Мають право навчатися на магістратурі військовослужбовці, але вже у вищих військових навчальних закладах повторно здобувати ступінь магістра за кошти державного бюджету, навіть якщо вони вже на бюджеті навчалися. Соломія Струз, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Навчальним закладам Тернопільщини рекомендують не проводити іспити на переведення школярів з 4 до 5 класу. Про це під час брифінгу розповів голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, це стосується гімназій та ліцеїв. Як це було звичайно, діти проходили конкурси, визначалися бали. Зараз ми будемо рекомендувати приймати дітей на основі тих оцінок, на які закінчені 4 клас. Але хочу з врахуванням того, що кожен орган місцевого самоврядування буде визначати ці правила. У Тернополі попрощалися з 38-річним бійцем Андрієм Федорківим. Військовий загинув 28 травня у Запорізькій області. Провести тернополянина в останню дорогу прийшли майже 300 людей – це родичі, друзі та колеги чоловіка. Серед них Юрій Лотоцький, який товаришував з Андрієм 7 років. Був патріотом своєї країни, він старався щось зробити краще в тому житті, займався своєю справою, хотів розвиватися постійно. Під супровід військового оркестру тіло військового віднесли на Миколинецьке кладовище. Там над труною розгорнули державний стяг. Після цього рідним загиблого вручили грамоту пошани та скорботи. Поховали бійця на Алеї Героїв поруч з іншими загиблими в російсько-українській війні. Провести в останню дорогу друга прийшов Юрій Коренківський. Чоловік розповів, Андрій разом із дружиною мав бізнес, зоомагазин та клініку для тварин. Що він, що жінка, то вони в тому жилися. У бійця залишилися двоє дітей, розповіла його братова Галина. Сім'янин був причудовий. Дітьми, як було сказано, вже на службі, ходив і до церкви, з маличку, з пеленок їх, і ростив, і годував, і купав. Таких батьків дуже мало. На початку березня Андрій Федорків самостійно вступив до лав Збройних сил України, розповів його дядько Володимир Струтинський. Чоловік каже, племінник був стрільцем-санітаром. Немає кращої смерті, напевно, як вмерти за батьківщину для чоловіка. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Під час дії нульового розмитнення у Тернополі оформили 4700 автомобілів. У результаті державний бюджет недоотримав 540 мільйонів гривень, повідомив заступник начальника відділу Тернопільської митниці Андрій Северин. Кількість транспортних засобів, які водяться громадянами, значно збільшилася в зв'язку з дією цього закону 2142. В основному громадянами ввозяться на митну територію України автомобілі середнього класу. Вартість коливається, в принципі, від 3 до 5-6 тисяч доларів. Щодня у тернопільській митниці оформляють близько 100 автомобілів, каже головний державний інспектор тернопільської митниці Павло Стародуб. Для цього потрібні договір купівлі-продажу, технічний паспорт, документ зняття з реєстрації, сертифікати відповідності. Основний алгоритм оформлення транспортних засобів – це подача декларантом декларації до нас в базу. Ми приймаємо декларацію до роботи, перевіряємо товаросупровідні документи, на підставі яких оформляється і подається декларація, чи є відповідні документи для оформлення самого транспортного засобу. І оформляємо в звичному режимі. Як зазначив Павло Стародуб, нульове розмитнення діятиме до завершення воєнного стану в Україні. У цей період громадяни звільняються від сплати мита, ПДВ та акцизу. За його словами, від 24 березня не оподатковуються митними платежами легкові автомобілі, кузови до них, причепи, мотоцикли, а також транспортні засоби для перевезення більше 10 осіб, автомобілі для перевезення вантажів. Людмила Пучкалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. 64-річна тернополянка Любов Салова зробила патріотичне тату. Каже, таким чином вирішила показати свою любов до України та морально підтримати тих, хто сьогодні захищає Україну на передовій. Жінка розповідає, це її перше татуювання. Татуювання я давним-давно вже хотіла його зробити і планувала і мріяла, а як тільки в терцентрі сказали, що будуть робити тату, я записалася сама перша і вибрала собі
татуювання, щоб було воно на жовто-блакитному прапорі, на прапорі нашої рідної країни і з голубом миру. Татуювання жінці робить майстриня Наталя Дерех. Розповідає, до благодійних акцій долучається вперше. Я вирішила зробити такий хороший, приємний сюрприз, щоб всі майстри, які працюють в Тернополі, ну, звичайно, в Україні, якщо побачать, щоб також більше долучалися, тому що все-таки, ну, це наша Україна, ми повинні хоча б, ну, хто що може чимось допомагати. Мені здається, що покращити настрій хоча б одній людині, от таким от патріотичним тату. Робили татуювання 20 хвилин. Любов Салова каже, результатом задоволена. Я люблю подорожувати, і цього року, якщо буде можливість, і я поїду за границю, я буду, всі будуть бачити, що я є громадянка України. Набили жінці тату під час акції «Україна в серці – це мій знак українки». Її організували працівники Тернопільського міського територіального центру, каже директор центру Віталій Хоркавий. За його словами, загалом планують набити патріотичні татуювання 10 пенсіонерам. Ми хочемо якби запросити всі інші територіальні центри України для того, щоб вони приєднувалися. А особливо ми хочемо в черговий раз зруйнувати ті стереотипи, що люди золотого віку не можуть, так ми привикли, що не можуть такого робити. Насправді вони залишаються молоді душею. Любов Гадомська, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі оперативники викрили наркопритон. Його організувала 33-річна тернополянка в квартирі на вулиці Коновальця. Про це розповів слідчий Ігор Софіянчук. В грудні 2021 року працівники поліції отримали інформацію, що жителька міста Тернополя займається по місцю проживання незаконним збутом наркотичних засобів та психотропних речовин. Також слідчі встановили, що психотропні речовини та марихуану тернополянка купувала через інтернет-магазини. Частину товару продавала у квартирі, іншу віддавала спільнику під реалізацію. Під час обшуків у квартирі були 15 людей, які вживали наркотики. Частина з них раніше судимі за наркозлочини, каже Ігор Софіянчук. Під час спецоперації слідчі вилучили наркотичні речовини, лампочки з залишками психотропної речовини, мобільні телефони та пакувальні матеріали. Жінці оголосили підозру за трьома статтями кримінального кодексу – незаконне зберігання і збут наркотиків, незаконне придбання наркотиків, організація місця для вживання наркотиків. Суд обрав жінці запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави – 49 тисяч гривень. Щодо спільника жінки триває слідство. У Тернополі чистять став. Для цього використовують водорості хлорела, розповідає директор об'єднання парків міста Микола Ткач. За його словами, це біологічний стимулятор, який має лікувальну дію при захворюваннях риб. Дана акція відбувається в рамках програми охорони навколишнього середовища Тернопільської міської територіальної громади 20-23 роки. На даний час ми розсипаємо, точніше розсіюємо водорості хлорели та синодесмусом. Даний вид водоростей був вже також розселений в 2021 році, який дав відповідні результати, і ми могли побачити, як ми, так і інші мешканці і відвідувачі парку могли побачити, що озеро в ці роки не цвіло. Цього року в Тернополі закупили 300 кілограмів водоростей, розповів Микола Ткач. За його словами, хлорелу розсіюватимуть на прибережних територіях ставу, де найбільше застоюється вода. Директор підприємства, яке займається вирощуванням водоростей, Василь Дуда, розповів, яким чином водорості очищують воду. Вона поглинає всі нітрити, нітрати, у нас багаче водоймище кисень. І вся мікрофлора, що розвивається в водоймищі. В одному кубічному сантиметрі пасти є до 6 мільйонів живих клітин. Тому так важливо, щоб його розвести, щоб була однородна маса. Чим ми краще розведемо, тим швидше водорості будуть працювати і розмножитись по всьому плесу. Василь Дуда каже, це один із найбільш дієвих способів біологічного очищення води. На Тернопільському ставі вперше використали хлорелу торік. Нагородження відбулось в обласній філармонії. Для матерів-героїнь влаштували концерт. Під час нього виступили народні колективи з патріотичними піснями. Ой,
Нагороди жінкам вручав голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. Серед тих, хто отримав відзнаку – Лариса Бовт-Спочаєва. Жінка має 6 дітей, а також 10 онуків. Розповідає, коли почалась повномасштабна війна, вони ще більше згуртувались. У мене була дочка далі жила, але вона тепер вже ближче до батьків приїхала. Тобто ми зараз всі разом. Ми нікуди не виїжджали, ми лишаємося вдома, тримаємо підсобне господарство, і з того живемо, і з чим можемо, допомагаємо на передову, чекаємо перемоги. Нагороду отримала також Оксана Ванат. Вона – мама 5 дітей. Найстаршій доньці 20 років, а наймолодшій – 9. Жінка розповідає, усіх їх вчить любити рідну країну. Вони підтримують Україну, вони дуже зараз переживають цю подію, хоч вони є і великі, і маленькі, то маленькі самі більше переживають. Ну, зі школи ходили, допомагали, що могли, плели сітку, бо хлопці також, в мене є хлопці, люблять таке, вони допомагали сітку плести. Ну, ми від всього серця стараємося, щоб наші діти були такими, щоб росли патріотами. Оксана Амбросійчук приїхала на нагородження з Чортківщини. Жінка каже, виховує 6 дітей. Дуже рада, що в мене така велика гарна сім'я. Нагорода, дуже важлива. Чекали ми її довго. Загалом сьогодні нагородили 44 матерів. Кожна із них отримала відзнаку і грошову винагороду – 27 тисяч гривень, розповів голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Автомобіль швидкої допомоги для Тернопільської обласної лікарні передав почасний консул Литовської Республіки у Тернополі Ярослав Візняк. Робимо максимум все, що можна. І я також дуже дякую і посольству, і міністерству, і взагалі литовцям, які сьогодні об'єдналися і допомагають разом будувати сьогодні нашу новітню європейську державу. Машину використовуватимуть для транспортування хворих у лікувальні заклади, каже директор обласної клінічної лікарні Василь Бліхар. А цей транспорт буде використовуватися для внутрішніх лікарняних перевезень, для транспортування хворих в інші лікувальні заклади, ну і при потребі там, де це буде потрібно. Це край необхідно, тому що навантаження на транспорт зараз дуже велике. У нас постійно йде великий потік хворих, які потребують тих чи інших евакуаційних мероприємств. Допомогу від литовців отримують не вперше, каже директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. Це другий автомобіль, який отримує персонально, і клопотання йдуть із лікувальної установи, і консульство знаходить можливості, вишукує можливості для того, щоб придбати ту чи іншу допомогу. На сьогодні це є автомобілі, але вже до цього моменту є один із автомобілів, отримав міський лікувальний заклад, і багато іншої медичної гуманітарної допомоги отримала Тернопільщина від консульства Литви. Майже 500 книжок зібрали у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці під час акції «Подаруй дитині книжку». Їх дарують дітям-переселенцям до Міжнародного дня захисту дітей. Одна з тих, хто отримав книжку в подарунок – Надія Бицюх. Разом з сім'єю дівчина переїхала з Харкова, каже, з собою не взяла жодної книжки. Коли ще звірі говорили, це Іван Франко. Так, далі – країна історій. Напевно, щось цікаве буде. Гаррі Поттер. Мені дуже сподобалось, тут дуже відкриті люди, дуже добрі, які нам допомагають, дуже веселі, нас розважають, дуже приємно мені, дякую. Студенти тернопільських вишів зібрали понад 100 книжок. Крім цього, для дітей у бібліотеці організували ігри та квести. Ми вирішили долучитись до такого міні-святкування для дітей, адже зараз війна і всім тяжко, а діти – це те, що нам треба радувати їх, дарувати їм радість і свято якесь, навіть під час війни. Акція «Подаруй дитині книжку» розпочалась 10 травня. Завтра працівники планують подарувати ще 300 книжок дітям-переселенцям, які живуть у селі Товсте Чортківського району. Основна мета цієї акції полягає у тому, щоб задовольнити читацький попит дітей внутрішньопереміщених осіб. Віра Горошок каже, під час заходу відвідувачі бібліотеки напишуть листи, які передадуть пораненим військовим. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.